Волинь втратила ще кількох вірних і мужніх синів, які боронили Україну від російської орди. У бою з ворогом загинув мешканець села Прилуцьке Луцької громади Іван Притолюк, 1986 року народження. Він був призваний на військову службу по мобілізації. Захисник загинув 26 січня 2024 року під час виконання бойового завдання у районі населеного пункту Новодарівка Запорізької області. Окрім того, у лікарні помер 52-річний герой з Луцька Сергій Гаврук, 1971 року народження. Воїн помер 9 лютого 2024 року у Дніпропетровській обласній клінічній лікарні імені Мечнікова від поранень, отриманих під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України в районі населеного пункту Діброва Луганської області. Ще одна скорботна звістка з фронту надійшла у Ківерцівську громаду. На війні загинув житель села Озеро Луцького району Олег Соколюк. Як повідомили у Ківерцівській міській раді, вже 13 лютого герой назавжди повертається додому. Також перестало битися серце героя з Волині Ігоря Мочалова, 1971 року народження. Відомо, що помер житель Нововолинська 9 лютого у Запорізькій області. Інформація щодо прибуття тіла та чину похорону буде згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих воїнів.